Я сьогодні надзвичайно такою надзвичайною місією, але перш ніж її виконати, я хочу сказати про дуже серйозну проблему, яка сьогодні поряд з пандемією займає дуже важливу позицію в системі протидії запобігання. Це тема домашнього насильства. І дійсно пандемія, вона змінила наше життя, змінила світ, і саме головне, життя стало більш жорстоким. І сьогодні я хочу сказати, що Фонд ООН у галузі народонаселення є партнером уряду, партнером України в системі розвитку і створення муніципальних систем запобігання протидії домашньому насильству. В минулому році було оголошено конкурс на участь в проєкті, і місто Одеса стало містом-переможцем цього конкурсу, і 3 роки фонд буде підтримувати створення системи муніципальної в місті Одеса з питань запобігання і протидії домашньому насильству. Ви знаєте, я пишаю, що я є членом цієї команди і як представник фонду долучилась до створення муніципальної системи. Національна концепція, багато що змінилося в Україні за останні 5-7 років. Це прийнято законодавство, домашнє насильство визначено як злочин, воно криміналізовано, є відповідні закони, які запрацювали врешті-решт в Україні. Але б не було б національної системи, якби не до цього не долучились наші міста, містечка і села. І ви знаєте, національна стратегія включає в себе 4 основних позиції. Це формування місцевої політики, а я кажу, що це прояв політичної волі. Це профілактика і інформаційно-просвітницька робота з населенням. Це створення системи послуг і це притягнення кривдника до відповідальності. Як на мене, то головною позицією це є політика, формування місцевої політики і це прояв політичної волі. І я хочу сказати, я пишаюсь тим, що наш мер Геннадій Леонідович Труханов один із перших в Україні мерів, який виявив таку політичну позицію. Ви знаєте, можна бути політиком, а можна бути ще і громадським діячем. І це дуже рідке поєднання. І завдячуючи прояву політичної волі, Одеса перша в Україні, це не лесощі, це правдива інформація, яка створила в системі департаменту, тобто виділила людський ресурс управління сімейної і гендерної політики з відповідним відділом запобігання і протидії домашньому насильству і торгівлі людьми. Місто Одеса перше, яка прийняла програму, державна програма прийнята тільки місяць тому. Але прийняла програму не просто як рамковий документ, але й надала належне фінансування. Ми перші в Україні це зробили, і з нас беруть приклад. Місто Одеса перша сьогодні в Україні, яка почала створювати на паритетних засадах систему надання послуг, тобто це частково фінансує фонд ООН, а частково гроші виділяє місцева влада. І це є гарним прикладом. Більш того, ми почали створювати систему в районних адміністраціях. І я сьогодні хочу сказати, Геннадій Леонідович, багато наших документів навіть і форм роботи мери інших міст взяли на, скажімо, як позитивний досвід. Це і місто Львів, це і місто Миколаїв, це і Харків. Ми ділимося цим позитивним досвідом. І я хочу сказати, що без прояву політичної волі першої особи взагалі створити систему неможливо. Да, є певні виклики. Є виклики, є прогалини в роботі, нічого немає ідеального, але сьогодні ми маємо говорити про те, що система, муніципальна система запобігання і протидії в місті Одесі, вона створена і вона продовжує розвиватися. І фонд як партнер, ми працюємо вже 2 роки в місті Одеса і в подальшому намагається підтримувати місцеву владу в створенні і розвитку муніципальної системи. Ми беремо на себе завдання обладнання тих спеціальних закладів, які створюються в місті Одесі, навчання фахівців, а їх вже навчено 77 особи і підготовлено 3 експерти. І це надзвичайно важливо, щоб послуги, які надавались постраждалим особам, були сучасні, були європейські, і це дійсно йшло на користь нашій громаді. Ми сьогодні маємо говорити про те, що
місто Одеса має всі підстави для того, щоб досвід наш був узагальнений. Проект буде працювати ще 2 роки в місті Одеса, і я думаю, що ми зробимо ту модель, яка дійсно буде корисна для наших громадян. І як на підтвердження того, що місто Одеса є переможцем конкурсу і що вона в проєкті, фонд виготовив такі таблички. Але ця табличка, вона інформаційна. Тут є піар-код. І людина, яка підходить до цієї таблички, фотографує і отримує всю інформацію, яка є в місті Одесі з надання послуг по запобіганню протидії домашньому насильству. Всі сервіси, телефони, куди звертатися і де можна отримати допомогу. Ця табличка закликає не мовчати. Тому що, якщо чесно, то в період пандемії в місті Одеса, за підсумками 2020 року, у нас 9447 випадків. В 2019 році у нас було 4800 випадків. У нас 1117 термінових заборонних приписів. У нас 3500 людей перебуває на обліку, як ті, які вчиняють домашнє насильство. І ми розуміємо, що тут багато що треба ще нам зробити. І я хочу подякувати всій команді Одеської міської ради, яка долучена до цієї роботи. Особисто вам, Геннадію Леонідовичу, велика вдячність. Світлана Миколаївна, вам, як координатору цієї роботи, ви визначені розпорядженням міського голови. Олена Петрівна, вам, як структура, яка є координатором цієї роботи в місті Одеса, і всім депутатам, небайдужим керівникам громадських організацій, які долучились до цієї надзвичайно серйозної роботи. Тому що, ви знаєте, ми маємо чітко усвідомити, що домашнє насильство – це є порушення прав людини, це є злочин і це є питання безпеки нашої громади. В мене була нагода зустрічатися з президентом цього питання, коли він підписував указ президента 21 вересня. Нас було таке обмежене коло людей, і він підтримав, що дійсно це питання є питанням національної безпеки. Прямо там на зустрічі підписав указ про невідкладні заходи. І я всіх вітаю, що в нас вже прийнято розпорядження міського голови, яке нас зобов'язує виконувати указ президента. Тому я хочу всім подякувати, передати цю табличку меру міста і побажати нам гарних успіхів і докласти всіх зусиль, щоб місто Одеса було безпечним для проживання, для наших гостей, і щоб ми отримали статус міста вільного від домашнього насильства. Дякую. Передаю